В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні говоримо про участь школярів з Миколаївщини в загальнодержавному моніторингу якості освіти. Щоб дізнатись більше, залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 22 травня, 453-я доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Попри війну, навчальний процес в Україні не зупинився. Переважна більшість закладів освіти Миколаївщини, зважаючи на безпекову ситуацію, організували дистанційне навчання. Як війна вплинула на якість знань школярів? Аби з'ясувати це, Державна служба якості освіти проводить моніторингове дослідження. У Миколаївській області в даному дослідженні беруть участь понад 300 учнів з 13 навчальних закладів. Подробиці будемо дізнаватись від начальниці Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяни Голубченко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей моніторинг. Він проводиться щороку, і чому все-таки вирішили, зважаючи на воєнний стан і війну в Україні, не відкладати проведення моніторингу? Дуже слушне питання стосовно моніторингу, який зараз триває, але передусім я зроблю невеличку преамбулу до даного моніторингу. Отже, на початку травня голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурах взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій. Тема даного засідання була освітні втрати і освітні розриви на рівні загальної середньої освіти, вимірювання та механізми їх подолання. І Державна служба якості освіти запропонувала для розгляду перелік рекомендованих компенсаторних заходів для представників органів влади, засновників і керівників закладів освіти. До речі, дані рекомендації для засновників і директорів шкіл, вони є у вільному доступі на сайті служби. Отже, чому саме служба порушила дане питання освітніх втрат? Ми декілька років поспіль, спочатку карантину, потім війна, освітній процес, ми розуміємо, що відбувається у дистанційному або змішаному форматі. Починаючи із 2020 року, Державна служба якості освіти України і ми, територіальні органи, ми системно вивчаємо питання стану забезпечення якості освітнього процесу в умовах дистанційного навчання в різний спосіб. Спосіб моніторингів, тематичних вивчень, опитувань, інтерв'ю, а також спостережень. За ці роки, безсумнівно, ми маємо освітні втрати. І щоб їх компенсувати, нам необхідна ефективна співпраця між державою, громадою і закладами освіти. Адже втрати спричинені обмеженим доступом до освітнього процесу, втратами у навчальному часі, у матеріально-технічному забезпеченні, також змінами у психологічному стані учасників освітнього процесу і зміни у контингенті вчителів і учнів. Ці втрати вже були визначені за результатами досліджень. Які роки? Роки ковідні? Роки ковідні однозначно. І ми неодноразово і на радіо, і на телебаченні комунікували дане питання. Але втрати під час карантину і ті втрати, які ми будемо мати під час війни, вони, напевно, незрівнянні. Тому що те, що я вище перелічила, всі освітні втрати, ми маємо напряму, це стосується освітніх закладів Миколаївщини, на території якої освітній процес досі відбувається переважно в дистанційному форматі, а заклади області взагалі зазнали фізичних втрат. Тому ми будемо порівнювати, звісно, ті освітні втрати, які ми мали під час карантину, але найбільше нас зараз поцікавить питання освітніх втрат під час війни. І тому для усвідомлення проблеми освітніх втрат, що виникли під час війни, в травні місяці проходить загальнодержавне моніторингове дослідження результатів навчання з української мови та математики. І саме 16 травня стартувало тестування в межах моніторингу результатів навчання під час війни. Цей загальнодержавний моніторинг, він має на меті вивчення результатів навчання з математики і української мови серед учнів 6-х і 8-х класів. А чому саме ці класи взяли?
А чому саме ці класи, ми пояснимо, тому що ми вивчаємо результати навчання учнів щодо засвоєння тем за два попередніх роки. Отже, у шостому класі учні проходять тестування з математики української мови за п'ятий відповідно клас і програму шостого класу включно, а восьмий відповідно ви теж зрозуміли за два попередніх роки. Тобто ви зрозуміли, що дане загальноукраїнське моніторингове дослідження, воно все ж таки стосується періоду війни. А чому саме математика українська мова? Тому що вони є обов'язковими в державній підсумковій атестації і зовнішньому оцінюванні? Тут ви абсолютно праві, в тому числі і та причина, яку ви перелічили. Математика українська, українська мова, вони є предметами, які у підсумковій атестації, яка має назву тестування. І саме ці два предмети нас цікавили найбільше. Але в цьому ми не зупинимось. Перспектива вивчення, засвоєння тем за певні роки, ми підемо трошки далі. Але тобто будуть вивчатися інші предмети теж подальше? І інші предмети теж, але у подальшому це буде перспектива. В травні місяці ми лише обмежимось саме цими предметами. А такі моніторинги проводилися раніше, до початку повномасштабного вторгнення? Саме такий моніторинг не проводився. Цей моніторинг має свої особливості. І я зараз трохи поясню, в чому саме його особливість цього моніторингу. В рамках дослідження ми вже сказали, що на минулому тижні було тестування з математики. Саме якраз на цьому тижні з 23 по 25 травня відбудеться тестування з української мови. А ось особливість саме цього дослідження, вона наступна. Тестування проходить на освітній платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Цього ніколи ще не було, і це насправді вперше. Отримані дані, вони стануть основою для подальшого регулярного відстеження результатів навчання учнів та формування висновків за результатами 2-3 років такого моніторингу. Отже, ми вже з вами розуміємо, що такий моніторинг має свою перспективу і на наступний, і на наступні 2 роки. Дослідження здійснює Державна служба якості освіти і її територіальні органи. Скільки закладів бере участь в такому дослідженні? Для участі у цьому моніторингу відібрані 276 шкіл з усіх областей України. Від нашої Миколаївської області відібрані 13 шкіл. Чому я кажу відібрано, мається на увазі, що ми брали школи, які розташовані в різних місцевостях, як в міській, так і в сільській місцевості. А хто пропонував ці заклади? Заклади пропонували, вибірка відбувалась від незалежних експертів проєкту супровід урядових реформ в Україні «Сьордж». Отже, від нашої Миколаївської області я вже озвучила 13 шкіл, і тут слід зауважити, що 4 школи із 13 – це є учасники інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня, тобто наші пілотні школи нової української школи. А 9 шкіл – це загальноосвітніх шкіл нашої Миколаївської області. У тестуванні беруть участь учні закладів освіти, які навчаються в очному або змішаному режимі, а також учні, які перебувають за кордоном. Ми не виключали цю категорію учнів, вони нам надзвичайно є корисними для підсумків даного моніторингу. У разі неможливості, наприклад, пройти тестування разом із класом, тобто мова ведеться про дітей, які перебувають за кордоном, вони в свою чергу долучаються до тестування у дистанційний спосіб. Тобто вони в інший час можуть пройти це тестування в дистанційний спосіб, так? Абсолютно вірно, ви розумієте це питання. Тобто всеукраїнська школа онлайн надає доступ протягом дня, відповідні години. Про ці години знають діти. Відповідно, інструктор зорганізовує проходження цього тестування. А навіть якщо інструктор і не зможе з такими дітьми, які перебувають за кордоном, бути тут і зараз, ми однозначно віримо і довіряємо даним дітям, адже доброчесність ніхто не відміняв.
Ну і скільки таких дітей, наприклад, які за кордоном будуть проходити тестування саме з миколаївських закладів? Ну дивіться, зараз поки йде тестування, ми не можемо говорити точний результат. За підсумками ми обов'язково повідомимо вас і наших слухачів. Яким чином буде проходити сама процедура тестування тих дітей, які в школі, в навчальних закладах будуть її проходити? Ми маємо сказати, що ті тести, за якими наші діти будуть проходити тестування, вони розроблені нашою державною службою якості освіти України і якраз за підтримки проєкту супровід урядових реформ в Україні. А також були долучені до розробки цих тестів педагоги практики, автори навчальних програм і стандартів. Щодо особливості і хто безпосередньо перебуває разом з дітьми в аудиторії або за межами аудиторії тих дітей, які проходять тестування, ми теж готові вам розповісти. Отже, відповідальна особа зорганізовує на території закладу освіти всю цю процедуру. Обов'язково ми маємо інструктора, який технічно відповідає за те, щоб все було належним чином, щоб діти вийшли всі на українську школу онлайн одночасно, і ще безпосередньо процедура тестування стартує після того, як всі заходять у свої власні кабінети на всеукраїнській школі онлайн. І потім відбувається відлік часу. Ще ми хочемо сказати, що за цією процедурою обов'язково спостерігають компетентні фахівці. Хто це представники служби якості освіти, безпосередньо у Миколаївській області, це співробітники Державної служби якості освіти у Миколаївській області, а також залучені освітні експерти, які відповідно пройшли відповідне навчання. Взагалом ми долучили 19 освітніх експертів, це педагоги нашої області. Крім того, що вони пройшли відповідне навчання, і вони не мають конфлікту інтересів на відповідній території. Адже якщо тестування проходить, наприклад, в Вознесенському районі, то наші педагоги не є, ті, які спостерігають за процедурою, вони не є жителями безпосередньо цього району. Ми їх залучаємо з іншої територіальної громади, з іншого району. Взагалі наша взаємодія і співпраця із керівниками закладів освіти у даному моніторингі, вона є ефективною і дієвою, за що ще раз їм величезне-величезне спасибі. Що буде далі з цими результатами, коли їх вже опрацюють? Так, що буде далі, де вони будуть використовуватися? Ці питання, до речі, задають нам і учні. Де вони побачать ці результати, де вони будуть оприлюднені, чи будуть вони персонально оприлюднені і так далі. Ми маємо відповідь на це питання. Справа в тім, що ті дані, які ми отримуємо в ході моніторингу, вони будуть конфіденційними. І це ми наголошуємо абсолютно серйозно і відповідально. І оприлюднені ці дані, вони будуть лише у загальненому вигляді. Тобто, не регіонально і не конкретно по закладу освіти. Тобто навіть результати... вчитель не зможе побачити результати своїх учнів персонально? Так, абсолютно вірно. Цей моніторинг побудований саме так, що результати свого тестування зможе побачити лише учень або учениця, причому через свій власний кабінет на платформі Всеукраїнської школи онлайн. А натомість Державна служба якості освіти України, ми результати окремо взятої школи чи класу ми не будемо публікувати і не будемо надавати цих результатів директору і педагогам. Ми не здійснюємо державний нагляд-контроль. Ми робимо лише це заради того, щоб зрозуміти, які ми можемо розробити механізми подолання освітніх втрат, яких ми визначимо за результатами моніторингу. А до речі, можливо, і не визначимо. І це буде теж дуже класна, така підсумкова для нас оптимістична ситуація. Хоча, все ж таки, сподіваємось, але думаємо, що такі освітні втрати будуть. І однозначно, наша команда разом із Міністерством освіти, науки України, ми розробимо дієві механізми і підкажемо нашим і керівникам, і засновникам, і педагогам, і батькам, як учасникам освітнього процесу, що у подальшому ми будемо робити для того, щоб ефективно і дієво
стартувати у наступний навчальний рік. Психоемоційний стан дітей, зважаючи на якій території вони проживають і які обставини війни вони переживають, це буде враховуватися при аналізі моніторингу? Дивіться, дуже слушне запитання. Ми надзвичайно переймаємось питанням саме морального стану учнів і педагогів, до речі, також, тому що в організації цього моніторингу беруть участь і педагоги також. Перед тим, як діти проходили тестування на минулому тижні, відбувалася відповідна робота з даними учнями. Ми налаштовували їх, і педагоги, і ми налаштовували на те, в який спосіб вони будуть проходити дане тестування. Тобто така психологічна підготовка учнів, звісно, відбувалась. І особисто, наприклад, я один раз здійснювала спостереження, безпосереднє тестування математики на минулому тижні, і ми можемо відповідально сказати, що всі учні почувались психоемоційно абсолютно спокійно. Вони налаштовані були на конструктивну співпрацю. Більше того, я вам хочу сказати, що особисто наша команда Державної служби якості освіти в Миколаївській області, ми визначили, що учні набагато швидше проходять тестування, ніж, наприклад, відведені 30 хвилин на певний етап і період. Ми радіємо з того. Тобто ми розуміємо, що швидше за все, якщо вони раніше справляються із певними тестами, це означає, що вони знають відповідь на дане питання. Психологічно вони врівноважені, налаштовані на роботу, вони задають питання інструкторам лише по справі, ніяких змістовних питань від них не було. Діти відпочивають між етапами тестування, наприклад, математика, вона мала два етапи по 30 хвилин, відповідно 10 хвилинна перерва. Діти могли переходити у ту кімнату, яка була відведена для них, для того, щоб психологічно, морально розвантажити, в тому числі попити водички. Відповідно, потім ми їм дякували за те, що вони відгукнулися взяти участь в тестуванні. І діти після закінчення тестування, вони заповнюють ще і анкету, анонімну анкету, де вони дають відповіді на питання, що, можливо, ми можемо покращити у наступному етапі тестування або вже в наступному році. Отже, все відбувалось злагоджено, ефективно і дієво. Начальниця Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяна Голубченко була з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяна розповіла про моніторингове дослідження якості освіти в умовах воєнного стану, в якому беруть участь більше 300 учнів з 13 навчальних закладів Миколаївщини. З 16 по 18 травня відбувалось тестування з математики, а з 23 по 25 травня учні складатимуть тести з української мови. Дане моніторингове дослідження важливе для розуміння освітніх втрат, простіше кажучи, як війна вплинула на результати навчання українських дітей і як виправляти ситуацію. До цієї теми ми обов'язково повернемося в наших ефірах. З вами була Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.